Thank you.
Господь благословил
Dios es el Espíritu, por ese sí, sí, por lo que se dio. Это праздник, это вечер, пусть это будет все во славу Твоего имени. Аминь. Приятного аппетита! Дорогие не просто приятного аппетита, я хочу сегодня также представить вам наших друзей. Это вместе друзья нашей семьи.
например, вы слушаете особенно из нашей программы. Если что-то тоже получалось, то вы если не записались, то вам туда придете. Заводите вашу программу. Он не может прийти, когда была рядом с тобой на земле, как спрашивал, поэтому приятно познакомиться. Но мы не можем, я думаю, что все сильно позволили все познакомиться. Я говорю, не подумал.
Thank you.
результат нашего пару, вашу пару, ваших шановних молодих, з днем їхнього друження. І, в принципі, я задоволений, що ми змогли приїхати в місто, Запоріжжя, де нас порівнюють, де величають, де нас порівнюють дійсно такі тісні зв'язки з сім'єю, ось в яких сьогодні свято. Ми всіх вас поздравляємо, що ви діти, праздник, це хорошо, коли бачите вашого брата, якого я обіцяю, тому що в останній сім'ї, так нам сказали їхнього. Да. Обіцяйте старші люди немножко їх. Ми, знаєте, сидимо тут возле родителей, вспоминаємо дитинство, корову їхню. Ти вже не помню, не пам'ятаєш такого, пам'ятаєш. Ну, то є, я приїхав на моє зіткове по свадьбі, але у вас є такі, так що по своєму, знаєте, я не хочу сказати, що всі не знають там жінка, він маленький був, коли ми ще приїжджали в невесту, ми взагалі не знаємо, що невеста не дуже красива, так, вона мене, молодець, вона християнка, дуже добре. Це не може наразі виїхати в Росію. Я їй, чесно говоря, по-русски хочу, щоб ви зробили. Для вас була приятна перемога. Ми благодарим, що у нас позвали, ми можемо здесь в обіді. Желаємо гостям хорошого времени, щоб в этом, на этом благосочетании ім'я Господа було прославлено. Хотим предложить ще одну пісню. Да, вона називається «Вони сонця взяли». Сонце, буду не сонце, ця.
Утешайся женой и любостей твоей, хорошо? Лучше в любостей и